Повернути мій велик. Одноіменний ресурс з базою викрадених велосипедів розробили кмітливі івано-франківські програмісти. На ньому можна повідомити громадськість про поцуплений ровер або ж перевірити, чи не крадений часом вживаний двоколісний друг, який ви зібралися придбати у незнайомого продавця. За кілька місяців роботи сайт став відомий по цілій Україні. Тут свої повідомлення залишають велолюбителі з Києва, Харкова чи Одеси. І вже більше десятка велосипедів вдалося знайти. Навіть з допомогою одного такого повідомлення було знайдено цілий гараж велосипедів, близько 50. Коли було повідомлено, що приблизно в тому районі на такій-то вулиці бачили велосипед, і з допомогою міліції і відповідно власника вдалося віднайти цілий склад велосипедів. Пошук крадених велосипедів ведеться як за зовнішніми ознаками, так і в унікальних номерах їхніх рам та вилок. Контакт з власником можна налагодити через залишений номер телефону. Та творці ресурсу Back My Bike наразі працюють над удосконаленням сайту і в майбутньому хочуть унеможливити прямий телефонний контакт користувачів і відвідувачів сайту. Тут вступає навіть психологічний більше момент, тобто вже йде унеможливлення того, що до тебе зателефонують і тобі напряму скажуть: о, друже, я знаю, де твій велосипед, там, давай мені там штуку гривень, і я тобі там повертаю його. А коли людині приходить на емейл, вона має якийсь час обдумати, вона вже має якийсь конкретний доказ, яким звернутися в міліцію, що в неї є вже шантаж чи ще щось, вона має з ким порадитися, і набагато легше це вже психологічно зловити. Також ще до кінця літа на сайті планують відкрити розділ «Велоафіша» та створити загальну базу велосипедів України, аби злодії розуміли, що реалізувати крадені ровери буде все тяжче.